Вот так идем, идем, а тут лежит гарник. Кто-то как наша мама. Наша мама такое делает с кастрюлями. Кто же готовил, готовил и зипсовал те все. И выжучил мне из окна на улице. Вот так у нас мама все. Мама у нас добре готує. Просто часом може запомнити. О, смотри, в жабки, йолочка із півом. О, так, у всіх своя хоїнка. Тут і така зелена. Забачте, ось така зима в Любліні. Пада дещ. Витайте на нашем канале. День добрый, с вами Ирина, Виктория и канал На Позитиве. Дзіш ідемо по справах і забачилишми дуже ладний костюл. Я ще такого тут не виділишми, і зараз очевидно вам покажемо. Запрошуємо до нас фільмик. Тут ще якась єсінь в тим парку. Який тут пристойняк. Сидеть дуже такий єстом, так. На улице уже был и сильный снег, и сильный мороз. Скоро такие праздники, Новый год. А идешь, гуляешь, как будто сейчас листопад и осень. Сегодня на улице очень тепло. Должна была быть солнечная погода, но немножко моросит дождь. Но гуляешь, как будто в осеннем парке, да, Виктория? Пойдемо ближе, побачимо, що там за костіл. Може, там може бенджі його в шрідку побачить. Не знаємо, людей в огулі праві нема. Ще з тої пори, як приїхали, ми зауважили, що в Польщі якось в містах всі костіли са вружні. Нема такого, як у нас же один подобний до другого. Вони в різних кольорах, в різному стилі, якось вигляда, то дуже цікаво. І зараз той побачили, який ще ну, так тільки здалеку бачили, і він в огулі не подобний до всіх інших, які бачили в Любліні. Треба буде знайти і прочитати о тим костілі. Тут така коло костілу, дуже ладна каплічка. І тут в нічах є ще сов огінь, забачте. Дзіш зранка обуділишми ще. І було перший раз за праві місяць сонечко якесь. І ми вирішили, о, ну зробимо все, що нам треба, і може накрентимо якийсь фільмик, коли буде ладніша погода. І допоки все зробили, одразу стало щаро, і вже праві вечір, нема сонечка, все. А коли є сонечко, то фільмики завжди пінкніші і настрой ліпший. А зараз ні настрою, ні того яскравих, ні тих яскравих кольорів. Ні погоди. І трохи ще пада. Ну, певно, вже нікого не зможемо заскочити тим, які тут в Любліні са ладнющенькі домки. Ну, забачте. І як завжди, дуже чисто, аж приємно тут спацировати. Прийшли ми в якесь місце, перший раз тут за вечір приступили ми в Любліні. Вже бачу, що вкрутце буде якийсь заход сонця, певне. Не було по погоді такого, що дзіж би падав дещ, але зараз він падав і дуже моцно. І що, стоїмо з ранку отак десь під якимось дахом тут і чекаємо, коли вже буде нормальна погода, щоб повернутися. Або дійти. Так. Це вітер. Якийсь вітер. А так, така була добра погода, бо зачищувалася. Але
бивши заєнчик, коли пішли на вулицю, то вже все. І так завжди. Йолка. Де? О, Іренка зналежла хоїнки. Ага, то тут і вище. І написано, що це за костіл. А ми ходимо з іншої сторони і не можемо мені зрозуміти. Інтересно, настояща йолка чи ні? Певно так. А може і ні. Забачте, як тут все так вигляда. Пожитим дещ. Так? Правдива. Правдива хвоїнка. І дуже ладна. Одразу роблю святочний настрой. То кедись таке Боже народження, коли в хвоїнки в костьолах, бачили ж ми в фільмах. Бо то такі католики. Католическое Рождество мы с Викторией всегда смотрели в фильмах и в мультиках. Так, уже два года мы в Польше и встречаем тоже католическое Рождество. Но погода в этом году. В начале, на Вигилию был снег, а на Боже Народзение уже был дождь. Нема снега, нема настроя. Так, це тут якісь сходки мами. А где йдемо? Очень контрастные улицы в Люблине. С одной стороны коттеджи, с другой стороны новострои. Если идти прямо, там большие гипермаркеты, а здесь многоэтажные дома. Видно, что они не новые. Такие... Але, як завжди, дуже задбані. Но все отреставрированные. Приятно посмотреть. Кусти, такі є ягоди, украшення міста. Ми їх зустрічаємо багато, жовтих і красних. Похоже на обліпіку, але це не обліпік. А можна би було випити смачні херпатки? Да, ну дуже добре зберігалось після такого снігу і морозу, так? Да? Так. Ще по тважі, видать, вже ж змарзло трохи. Так, починаю. Така поправня забудова в Любліні. Дуже блоки, один от другого далеко, щоб сусіди не перешкоджали і не оглядали в окна. Хто це робить? У нас такого нет. У нас, але жадко. У нас є такі дома, що можна посмотреть, щоб сусіди готовят на завтра. Ну, тут і теж є. В Любліні дуже багато мостів через дорогу. Улицы такие, автострады, эстакады. Идем посмотрим, что там через тот мост, как там все выглядит. Яко вы нам будете писать, для чего мы без нашего микрофона, але попросту мы запомнили его до варки в ланшете, и он не працует сейчас. Видите, что там есть ожел. Не звичайний ожел, а польський ожел. Польський ожел. Тут є такий пам'ятник. Це той перший раз в Огулі, не знаємо, де йдемо. Але де ж йдемо? Пам'ятник дуже цікавий. Ожел? Ладно. І, як завжди, коло всіх пам'ятників в Польщі квітки. І зниче. Забачте, який ладний ожел. І віде, що то жовніжем. Ага, ясне. Я навіть не віділа, що пішов честь їх пам'яті. Іренка мовила, що зараз підемо на той мост. Ну так, ми ж вже прийшли. Ну йдемо, походимо по мостах ще. Так что эти мосты и для пешеходов, и для велосипедистов, и для мам с колясками. Можно поехать. Можно поехать. Иренка, что не будешь слышать, я повем. Так, и пойти. Тут можно для инвалидов, для роверистов, для мам с возиками можно поехать. А для людей можно пусть.
О, tutaj widzę, że na Przemyśl i na Bychawu można pojechać. Turia, ty widzisz to nazwanie? Przemyśl? Tak. Nie bardzo lubię Przemyśl, bo tam na dworcu nie ma windy. Bo jak Turia w Przemyśli, znaczy to nas coś to опять случилось. Tak. Bardzo nam podoba, że w Polsce naprawdę dużo takich pieszych przejść, takich jak mosty, bo u nas tego często nie wystarcza i ludzie po prostu biegają po trasie, po drogach i ich często zabijają samochody. A tutaj takiego nie ma, bo bardzo dbają o ludziach i to jest super. No tak wygląda tutaj ten most i widzicie? Trasa dla rowerystów Смотри, i да. Trasa dla pieszych. I widać było ślisko i od tego tutaj piasek. И смотри, какое хорошее качество асфальта. Даже для роверистов все с пяском, так, чтобы никто не падал. Все подремонтовано. Поглядаем на Люблин. Высоты птичьего полета. Ага, поглядаем Люблин. Высоты птичьего полета. Так. Это можно снять? Так. Bardzo ładno. Drogi очень широкие, их тяжело переходить. Легче пойти через мост. И никто не przeszkadza. Такие дороги, разметки. А такие был бы ладный заход солнца, якби было солнце. Супер, есть. Так еще не ходилишь мы. Семья ты прав. По мосту пришлишмы, трохи змерзлишмы, coś показалишмы. Детские площадки есть. Я уже прощаюсь, а ты про детские площадки. А, да. Склепы вокруг есть, детские площадки есть. Очень много маршрутных остановок. В каждом районе Люблина все близко. Так, то для нас снова дзвінниця Люблина, но очевидно, же тоже ее показалишмы. Забачьте, какие тут плац забав дужий, бардзо дужий. А тут и такие кольоровые домки. Мне нравится такой солнечный желтый. Посмотри, какой флаг большой польский. Так, видите, польская флага. Сейчас так покажу. Вон там. Там вон польская флага. Видите? Все как завше. Садик тоже есть в школе. Так. Бардзо любимые такі доми за те, що вони отреставровані. Того нам дуже не вистачає в нашому місті. І маємо надію, що вкрутці то ще зміні. І буде теж дуже ладно все. Забачте. Плітка. Все помалюване. Супер. То осідле Красницького, я так віджу. Що ще дуже добре, що всі цвіта. Много цветов на одном доме. У нас дома там или желтые, или зеленые, а здесь немножко голубого, немножко зеленого, немножко бежевого. И так приятно, ты идешь по старому району, а он выглядит солнечно, симпатично и отреставрировано. И очень чисто. Пойдем. Может, здесь четвертые двери есть? А ну, тут и может? А может? Чего забачить? Все может быть. Так. Не, замкнуто. Не знаю, так как там можно выйти. Ай, сейчас еще зима, но я чую, что еще трохи будет тепло. Оседлое далеко не новое, но все такое чистое, отреставрированное, симпатичное и ухоженное. Это просто прелесть. Иренка, понове идет дождь, мы сидим под дах. Давай, идь. Ты, не ты. Ой, я тут стою под дахом, а ты вот тут вот под эти елки так красиво снимешь. Или уже...
ось дуже часто живемо в Польщі, але завжди дивимося, як тут і всюди. Всюди чисто є. Ну то просто люди супер. Побардзо дбаю о своїх ощадлах. Так, стоїмо десь тут під дахом. Якби спіткали якихось своїх відзок, може вони нас запросили би на якусь хербату. А так бігаємо від даха до даха. Так, направда, так вийшли ж ми зробити своє, накренчити фільмик, а тут і так погода. І головне, що в погоді не писали, що буде падати, але ну так, сюрприз. Ми ще хотіли в центр сьогодні поїхати, але не поїдемо. Так. Чекаємо. Так. Поки тут стоїмо, можемо показати, що там в шрідку. А там, як завжди, чисто і може, що дуже-дуже тепло. Ми тут стоїмо, мерзнемо. Таблиця інформаційна. Ох, а додому так далеко іще. Ми з Вікторією такою красивою, що-то вроде мурала на домике. Таке украшення звичайного району. В этом районе даже почтоматы озеленили, чтобы было все красиво и вливалось в интерьер. Так, правда же так. Седло Крашницкого. Так. Супер. Виктория, знаешь, я нашла большую редкость в Люблине – кондиционер. Вот она правда. Тут и какой-то богатый человек живет. Как кондиционер? Климатизация. Климатизация. Так, то для Любліна дуже жарко можна побачити. Коври сушать після Божого народження. Так. Забачите, це знавежуєш ми? Тут і видать, що вкруце буде весна. Ідемо, ідемо. На початку помислили ми, що то щось недобре є. А тут уже ближе видим, что то шишки из хвоинки. Такие однютки. Ну, не будем еще добрать, идем мы далее. Каждый раз мы с Викторией, когда прогуливаемся по новым улицам, мы встречаем новые виды елок. Так, я еще до той поры не видела, что мы такие запачки, какие цикавютки сам. Она такая, как махровая. А посмотри так. Во дворе, какая еще одна так, большая. Так, это уж далеко там есть. Очень чекаво. Одразу видать, що в дому є охоронеж. І певне мені дуже пасує, що кренчу його на фільміках. Єй, честь! Честь, симпатяга! На здоровку! Ой, такий мілий, приязний дуже. Видать, що спав малий. Завжди, коли ми гуляємо по вулицям Любліна, ну, щоб зняти якесь відео, на улицах мало того, что всегда очень чисто, но плюс ко всему пахнет елками, как на Новый год. Вот круглый год, как на Новый год, пахнет елками всеми ассортиментами. Всеми ассортиментами. Иренка, вот у меня целый час у чека. Посмотри, тоже такой красивый рождественский венок на дверь. Так, видите, всякие робят прекрасы на домах. Мами, надію, десь мали ще уданий день. Трохи показали ж ми вам нову дільницю Любліна. Więc będziemy wracać. Miłego dnia для всіх. До відзення.
До забачення і як завжди, бузячки. Муа.